Привіт усім глядачам! В ефірі розважально-пізнавальна рубрика «Веселий мікрофон». І я ведуча Мар'янка Трач. Сьогодні підготувала для вас багато цікавого. Ми будемо дізнаватись усе про правителів, князів і королів Галичини. А ви знаєте, хто заслуговує звання князя чи короля? Хто ж є найвидатнішим правителем Галичини? І ще про них відомо маленьким львів'янам. А це ми дослідимо далі у програмі. Сьогодні у нашій державі головним є президент, а сотні років тому все було зовсім по-іншому. Правили монархи, князі, королі. Тож зараз дізнаємось, хто ж вони такі. Князь і княгиня – це звання найважливішої людини в князівстві, тобто в державі. Такі титули на наших землях були поширеними з 8 століття. А ти знаєш, хто такий король? Я думаю, что король – это тот, кто сидит на троне, дает приказы. Думаю, что он правит разными людьми. А чи знаєш ти, хто такий король? Знаю, король – це той, хто править країною. А чи знаєш ти, хто такий король? Король він має бути королеву і велику корону королева має. А король – це титул монарха. Зазвичай він передається у спадок від батька до сина. Король є головою королівства, а королева – це дружина короля або жінка-правитель. Як я згадувала, деяких князів називали монархами. А знаєте, хто такий монарх? Це людина, яка тримає у своїх руках всю владу. Ось так. Та не будемо тільки про звання. Зараз я розкажу про тих, хто колись керував нашою Галичиною. А можливо, ви не знаєте, що ж таке Галичина? Тоді пояснюю. Галичина – це територія Західної України. Вона займає території Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської областей України, а також Підкарпатського, Малопольського та частину Сілеського воєводств Польщі. Та зараз не про це. Послухайте, хто ж будував, відвоював, захищав і зміцнював наші землі. До речі, ви знаєте, хто ж був першим королем України? Зроблю малесеньку підказку. Він створив прекрасне місто Львів. Правильно, це Данило Галицький. До нього всі правителі називались князями. І тільки Данило Романович досяг звання король. Авторитет правителя був таким великим, що римський папа Інокентій IV вирішив його коронувати. І що найцікавіше, подарував Данилу дорогоцінну корону. А чи знаєш ти, хто такий князь? Князь – це той, хто правив колись королівством. Зараз, колись були ще королі, але зараз є президенти. А чи знаєш ти, хто такий король? Король – это кто правит замком. Он главный, А чи знаєш ти, як одягається король? одевается он в королевскую одежду, корона у него на голове, А як ти думаєш, де живе король? в замке. А хто такий князь? Я думаю, что князь – это тоже наподобие короля, только он не правит, а велит указы и разные пожелания. А знаєте, коли ж Данило Галицький заснував Львів? Перша згадка про наше місто була в далекому 1256 році. І назвав Львів в честь свого старшого сина Лева. І якщо ще точніше, то в честь весілля Лева Даниловича з угорською принцесою Констанцією. Та це не єдиний подарунок для Лева Даниловича на весілля. Батько нареченої, угорський король Павло IV, подарував зятю місто Мукачево. Ось так, коли справляли весілля і дарували непрості подаруночки. А зараз послухайте трішки про Лева Даниловича.
А ви знали, що у Львові був не тільки високий замок, а й низький? Не чули такого? Тоді підсувайтесь ближче до екрану телевізора і запам'ятовуйте. Історики розповідають, що син Данила Галицького, Лев Данилович, в 1270 році збудував низький замок. Міцна фортеця знаходилась там, де зараз розкинулися музей імені Андрія Шептицького, театр Марії Зінковецької та площа мистецького вернисажу. Уявляєте? Але через війни і постійні напади ворогів низький замок зруйнувався. Ось така сумна історія. А хто така королева? Королева – це жінка короля. А яких князів Галичини ти знаєш? Князь Данило Галицький, його син Лев. Данило Галицький назвав місто Львів на честь свого сина Лева. А про яку найвідомішу княгиню ти знаєш? Княгиню Ольгу. А чому вона відома? Вона запровадила, можна так сказати, в Україні християнство. Вона почала запроваджувати. Як думаєш, які обов'язки виконує король? Он сидит, приказывает кому-то бы, и они выполняют то, что он просит. А яких українських князів ти знаєш? Я знаю князь Володимир, княгиня Ольга. На Галичині і в Галицько-Волинському князівстві було стільки правителів, що про всіх за одну програму не розкажеш. Але всі вони боролися за нашу незалежність, розвивали мистецтво, культуру, будували розкішні палаци, церкви. А чи знаєш ти, хто такий король? Король – это тот, кто богат и правит страной. Що ж, ефірний час закінчився і час прощатися. Сподіваюсь, ви почерпнули багато цікавої інформації про наших правителів. З вами була Мар'янка Трач і рубрика «Веселий мікрофон». До наступної зустрічі!